Вы знаете, многие олигархи заработали свои капиталы обманным путем. Мамы утром давали им деньги на школьные завтраки, а они покупали алюминиевые заводы. Вы понимаете, но это же нужно потом все продать. Дмитро Чекалкін в популярній народній розважальній програмі розіграли. Сергій Дарович. Я. Доброго дня. Це Бураковський Ігор Петрович, комітет з питань релігії Верховної Ради. На мене Борис Іванович Голошенко розписав це питання стосовно Старообрядницької церкви на Сковороді. Так. Я так розумію, що вам треба безболезненний переїзд, який забезпечить, правильно? Так. Виявляється, у нас знаходиться на унікальному місці перетинання різних релігійних культур. Ви знали за це? Ні, звичайно. Дивіться, це ж питання делікатне, тому що один невірний крок, і ми зараз замість культового сорудження отримуємо культове осіне гніздо. Розумієте, мені складно розбиратися в питаннях різних конфесій. Сергій Дарович, послухайте, що пише мені інститут археології. Може, вони навмисно заплутують ситуацію, тому що вони знайшли артефакти, які належать 12 різним конфесіям. Уявляєте собі? Тобто, що сьогодні відбувається? По-перше, дивіться, многочислена секта світопоклонників, які вже зібрали 10 тисяч підписів і готові всі разом прийти до нас на прийом. Вони пропонують створити мультиконфесійний центр на базі цього будинку, розумієте? Я що, заперечую? Рішення приймає власник. Власником є Київська міська рада. Там є просто дуже агресивні секти, розумієте? Які придать анафемі хочуть секту велосипедіста у сьомого дня якоїсь. Чули про це? Там мені що? Мені що? Нема чим займатися. Так от, а мені скажіть? Я знаю, що це внаслідок соціалістичного виховання. Я тоді не збираюся розбиратися з цими конфесіями. Послухайте, мені ж треба розібратись. Знати. Пропонують другий поверх віддати секті, котрою в основному состоїть з мужчин, свідетелів будущого. Потім обратились організації лунних туристів, лунатиків, поклоняючихся лунним дорожкам на воді. Їм потрібні приміщення для сушки одежі. Мені без різниці. Сергій Дарович, дивіться, культове приміщення без вікон вимагає секта мужчин, котрі ходять вдома в одніх трусах, тому що вдвох їм жарко. Хорошо, в чому ви хочете мене переконати? Ну так давайте заплануємо добудувати цей будиночок ще на 8-10 поверхів, тому що там є секта його чревовіщателів. Хоч до 105-го поверху можна її добудувати. Сергій Дарович, що целувальник дасть згоду. Є пропозиція на 10-му поверсі. Буде храм спасителей Малібу, в котором каждый зможе прикоснутися к прекрасному, к точной копії бюста Памели Андерсон. Я що, заперечую? Сергій Дарович, а на даху на криші буде встановлена святиня древніх майя, майонезна банка висотою 50 метрів. Фух, це що, розіграш по телефону? Сергій Дарович, Дмитро Абрикосович, насправді вітаю вас завтрашньою подією. Запрошую прийти на вечір в доброму гуморі, з посмішкою на ширення плечей. Ви знаєте, від болі тілесної, Сергій Дарович, від болі душевної, від мислі, вселяючих боль, цілительні нету на світі компреса, чим залитий внутрі алкоголь. Так що завтра по 5 грам вип'ємо за ваше драгоценне здоров'я. Главное, держите улыбочку шире, слушайте нас ушами, і місце і время встречи змінити нельзя. Как и место клизмы. Всего хорошего. Счастливенько, до завтра. Пока, Срида. Шановні друзі, тепер у вас є ще більше приводів для гарного настрою. Заходьте на сайт розіграли.біз. Тут ви можете замовити розіграш, прослухати найкращі випуски програми «Розіграли» та скачати розіграш за своєї участі. Розіграли.біз. Відкривай та веселись!